Давай, подъезжай. Супер. Чуть-чуть. Все трохи. Все трохи. Все трохи. Выше, да. Супер. Все закрыли. Направили. Где? Я знаю. Погода якась вільна. Відходьте, відходьте, відходьте. Передає постраждалу. Чекайте на вулиці. На роботу. Це ваша кімната? Так. Іди туди. Через вікно. Тебе сказали, що нема. А, тю. Зайди, мабуть. Пробуйте через ту сторону. Бабулечка, ничего. У нас тепло там, в машине тепло.
Будь ласка, виходьте. Мама. Ти звізда, так я куди? Куди я должна була брати? Це був самий важкий. Зірка, куди його брати? Я думала, ти жила. Thank you.